вас, наші глядачі на телеканалі Миколаїв. Програма «Це вас хвилює» в студії Марини Шкрупська. Я рада вас вітати. Зичимо вам доброго настрою, здоров'я і особливо нашим першачкам. Адже велика кількість дітей тільки з цього року приступили до навчання. А як завжди по вівторках ми говоримо про освіту на Миколаївщині, говоримо про питання, які нагальні для нашої освіти. І я думаю, що зараз найбільш занепокоєні вчителі та батьки наших першачків. І сьогодні з цього приводу наша гостя має до нас багато інформації і бесіди, і порад, і ми її запросили з радістю для того, щоб почути, що вимагає сучасна школа від наших першачків та які вимоги до вчителів. Отже, якщо у вас є питання без відповіді по цій темі, то залишайтесь біля екранів. А я рада вітати в нашій студії Довженко Ольгу Сергіївну, методиста кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти. Доброго дня. Доброго дня. Ольга Сергіївна, серед батьків дуже багато слухів, пліток, я не знаю, як назвати, тому що кругом звучить в новинах нова українська школа, сучасна школа. І кожен з батьків до себе, від себе додає до десь почутої інформації ще якусь інформацію, і наростає такий ком якихось незрозумілих вимог. Чи то наші діти мають йти в школу вже професорами, чи вони нічого не мають знати, мають бути білим чистим листом для вчителя, і для них навчання має розпочинатися саме з приходом до першого класу. Перше питання, яке відповідь хотілося б почути, отже, в якому віці віддаємо дитину до школи, от ті, хто пішов дітки і на наступний рік, скільки будуть навчатися і що батьки мають знати про дитину, яка йде до школи, як визнати, чи готова вона до школи, перш за все? Перш за все, я хочу сказати, що ніяких відборів для того, щоб дитина пішла у перший клас, немає. Тобто всі діти йдуть у перший клас. З приводу того, що у якому віці, то з 6 років, але якщо дитині виповнилося 7 років, це не проблема, вона також йде у перший клас. Я думаю, що хвилюватися батькам взагалі немає чого з приводу того, що має знати дитина, тому що зараз ми ще навчаємося за державним стандартом 2011 року. З наступного року вже буде впроваджуватися державний стандарт 2017 року. І ось у нас вже на Миколаївщині, по всій Україні є 100 шкіл, які впроваджують, задіяні в експерименті, впроваджують нову українську школу у себе у класах. І на Миколаївщині також є 4 школи, які задіяні у всеукраїнському експерименті, і 9 шкіл, які задіяні у регіональному експерименті. Ось тут діти вже навчаються за новою програмою, і будуть навчатися як всі діти, як їх однолітки 11 років. Але з наступного року, вже коли державний стандарт вже увійде в силу, набере силу свою, то вже діти будуть навчатися 12 років. Чим відрізняються ще ці стандарти? Вимоги до дітей саме? Ну, я думаю, що вимог, як таких особливих, що змінилися до дітей, немає. Перш за все, змінилися вимоги до організації навчально-виховного процесу, тому що за новим державним стандартом змінилися форми організації. Наприклад, більше використовується проектної діяльності у класах, використовується така форма як дослід, вчаться діти здобувати інформацію, її ранжувати, використовувати і критично мислити з приводу того, яку інформацію вони здобули. Тобто вчитель є як таким модератором серед інформації, яку дитина має здобути. Наскільки діти в шестирічному віці взагалі здатні відповідати цим вимогам, самим здобувати інформацію? Зараз я скажу, діти здатні, тому що
звернути увагу, якими були діти раніше і зараз. Тобто зараз вони постійно із гаджетами якимись, і вони можуть здобути цю інформацію. А вчителя завдання таке, тобто поставити, ну якби зробити інструкцію, яку інформацію здобути, в якому вигляді, ну і взагалі як її здобути. Тобто вчитель надає допомогу у здобутті інформації, а ось дитина вже сама для себе критично мислить. Тобто нові стандарти і нова школа, вона орієнтована на гаджети і на спілкування в інтернеті. Не обов'язково, є інші види інформації, які можна здобути не лише з всесвітньої мережі, а з підручників. Але спрямована на спілкування, правильно, але не взагалі в інтернеті, а просто на соціалізацію особистості. Добре, якщо таке питання поставити, ви як людина вже, яка трошечки орієнтується в тому, як було і як буде, наприклад, беремо одну ту саму тему, так? Хай це буде буква А з граматики, так? Так. Отже, зараз у нас навчаються класи за стандартами минулими і експериментальні. Так. От як ця тема буде виглядати стандартному, за стандартами ще цього року, і як буде виглядати в експериментальному? Діти самі мають здогадатися, що це буква А. Ну, я вам скажу, що і за старим стандартом також діти самі здогадувалися, яку будуть вивчати і звук, і букву, тому що вчитель, наприклад, на початку уроку може використати чи то чистомовку, чи просто, ну, до голосної це не відноситься, але, наприклад, скоромовку, і дитина вже вловлює звук, який найчастіше звучить у цьому вірші або скоромовці, і тому вже може вивести тему уроку і мету уроку, так само і за новим стандартом. Але що про що можна говорити за новим стандартом? Те, що ігрова діяльність переважає на уроках, тобто у першому класі. Буде більше класі. Гри. Так, більше гри. Тобто ми можемо цю букву А викласти, наприклад, з конструктора або з роздаткового матеріалу, чи то з жолудів, чи то з каштанів, чи то з гудзиків. Тобто більше така ігрова діяльність буде присутньою на уроці. Більше рухливі такі будуть, так, проходити уроки. Так, правильно. Діти, наскільки ми вже говорили тут в студії про це, що діти не мають це. Діти ось так от слухняно, склавши ручки, вони мають вільно пересуватися по класу, працювати групами на килимках, так? І, так. І не дивитись один одному в спини. Так? Правильно, так. Тобто, що це дасть? А це те, до чого ми поверталися, що ми починали, це соціалізація дитини, тобто вміння спілкуватися у середовищі, вміння навіть ставити цілі і досягати їх. Тобто, якщо вони працюють у групі, їм треба досягти якусь ціль, вони вирішують, якими шляхами це буде йти. І що особливо на що звертати увагу, що діти в першому класі вже можуть це зробити, тому потрібно вчителю відпустити дитину, не тримати її за руку. Тобто спиратися на те, що дитина з першого класу вже є самостійною. Чи не призведе робота така постійна в групах до того, що загубиться в групі цій якась дитина, наприклад, яка буде постійно йти за групою, і нібито в групі вона вміє це робити, а от індивідуально не дуже? Річ у тому, що передбачається групова робота, коли змінюються групи, тобто дитина не буде прив'язана до однієї домашньої групи. І якщо змінюється вже група, то змінюються ролі в групі. Ага. Так може трапитися, що усі там, ну, для прикладу, четверо дітей є пасивними в якійсь групі, але ось трапилося, що вони зараз в одній групі. Всі об'єдналися в одну. І комусь треба на себе брати. Комусь брати відповідальність, тобто бути проактивними, тобто відчувати якби відповідальність за роботу своєї групи. І ось, окрім того, що це групова робота, ще ж передбачається індивідуальна робота, не завжди ж діти будуть працювати. А хтось може спитати, для чого тоді переходити з дитячого садочка? Це... Там вже давно такі форми роботи існують. Так, але для того, щоб дитина безболісно перейшла на навчання, то ось перший, другий клас, ось саме він спрямований на інтегрований ігровий цикл,
для того, щоб уже в третьому-четвертому вже ігрові методи відійшли на задній план, і дитина вже, як я говорила, безболісно може сприймати матеріал, який є більш серйознішим, і працювати вже також більш серйознішим. Які найосновніші навички за стандартами має дитина засвоїти в першому класі? Навички, якщо говорити про такі загальні, то перш за все не боятися спілкуватися. Якщо, ну, наприклад, якщо взяти конкретно українську мову як навчальну галузь, то звичайно ніде не ділося освітню галузь. Звичайно, ніде не ділося, що дитина має навчитися писати, читати, але це більш, як я говорила, вже в ігровій формі. Тобто зміни, як такі, ніякі не відбулися від з приводу того, що має досягнути дитина, які навички, а ось як, яким способом ось це змінилося. І щодо оцінювання знань дітей. Так, навчальні... Як ми будемо оцінювати, навчились вони чомусь чи не навчились? У першому класі ми оцінюємо вербально, тобто ми бального оцінювання не використовуємо. Ще є така форма оцінювання як портфоліо, тобто дитина вкладає свої роботи у папки і може самостійно побачити прогрес у своїх роботах. Тобто ось я виконав цю роботу раніше так, а ось цю роботу виконав уже краще. А мені і перший раз дуже подобалось, як я її виконав. Правильно, тому потрібно ускладнити. Складнювати для цього на уроках вчитель. Ні, наприклад, це суб'єктивна думка, так? Дитині здається, наприклад, що вона це зробила просто досконало, а вчитель подивиться і в тій старій школі він сказав би, жах, тут нема за що навіть два поставити. А дитина буде плакати і казати, я ж старався, я ж робив, я зробив як міг. Тому потрібно дітей, які із завищеною самооцінкою, їх толерантно наводити, доводити до того, що ось не завжди все отримується, але це має бути коректно. Але дитина, яка із заниженою самооцінкою, то навпаки потрібно вказувати на її гарні сторони і перед однокласниками також показувати, що ось в цьому ти сильний, тобто в дитини підвищиться самооцінка. І що саме головне, варто не порівнювати ось одну дитину з іншою дитиною. Ось ти зробив так, а ось інший зробив так. Ні. Варто порівнювати роботи саме однієї дитини. Тобто раніша робота, яку ти виконав, і ось ця робота, яку ти виконав. Ну, а все ж таки в кінці, крім молодець, наші діти щось почують або добре? Так, звісно, вербальне оцінювання не заключається тільки в цих двох словах, а, наприклад, ти можеш творити, у тебе гарно вдається, ти можеш співпрацювати, тобто таким чином вже підвищується самооцінка дитини, і вона розуміє, якщо, наприклад, почула такі слова, значить все добре. Якщо почула слово, наприклад, ти можеш краще, і особливо в чому навів вчитель такий приклад, так, таке слово, то вже зрозуміло, що потрібно в певній галузі підтягти свої знання. Тобто в цій ж виходить, що в такій новій школі, ну і вже з цього року, в принципі, в усіх класах, в першому класі, крім навичок читати, писати, рахувати, ми формуємо якусь особистість, яка вміє спілкуватися, яка вміє сама оцінювати свою працю і здобувати знання. Правильно, так. І не те, що знання їй даються готовими, а ось саме вона здобуває ось у формі досліду, наприклад. І варто пам'ятати, що усі, наприклад, батьки, вчителі і учні є повноцінними партнерами у освітньому процесі. Тобто не тільки учень є і він навчається, а вчитель допомагає йому у цьому, а й батьки також допомагають. Як батьки от в цей процес включаються? Адже домашніх завдань немає.
Так, домашніх завдань немає, але батьки можуть допомогти соціалізуватися, наприклад, дитині у колективі. Наприклад, при такій діяльності, як ранкове коло, вже неодноразово говорили про те, що воно проводиться на Килимку, можна запросити батьків однієї з дитини, ось, наприклад, сором'язливої якоїсь, і сказати, допомогти розповісти дитині про себе, або батьки розповідають про цю дитину. Тому у дитини вже має бути якби гордість за те, що батьки прийшли її підтримати у новому колективі. А що робити, якщо дитина вимагає домашніх завдань з батьків? Ось хочу дома займатися, все. Ну, це не проблема. Батьки знайдуть час, я думаю, і бажання, якщо дитина хоче займатися, хоче навчатися, підібрати такі завдання, які були б цікавими дитині. І дитина також у формі гри, тому що я думаю, що дитина захоче домашніх завдань не тільки для того, щоб порозв'язувати вирази, наприклад, чи написати речення, а ось такі ігрові діяльності, закріпити свої знання, які вона здобула на уроці. Як і в чому мають змінитися вчителі? Так, вчителі є рушійною силою цієї освітньої реформи. І перш за все, мені здається, що вчителі мають згадати себе у ці шкільні роки, коли боялися вчителя, коли боялися щонебудь запитати, коли боялися зрушитися з місця, наприклад, якщо впала ручка, і зробити все так, щоб цього не виникало у їхньому класі. Тобто, щоб дитина хотіла йти на урок. Зробити освітнє середовище таким чином, щоб кожна дитина відчувала, що ось цей клас – це моя домівка. Тобто, я хочу сюди йти, бо я відчуваю, що я її творець. А не настане таке в класі, я перепрошую, якась анархія така маленька? Тому що, якщо кожен почне робити те, що йому хочеться з дітей, захотів собі, пішов, захотів, вийшов. Ні, я ж не говорю про те, що захотів, пішов, захотів, вийшов. Є якийсь вид діяльності, який виконують діти. І поки вони не виконають нічого, ніхто не може передвигатися, пересуватися по класу. Тобто правила є, і ці правила виводяться на ось цієї ранковій зустрічі. Правило пишеться чи то на картці, чи то на чому, або якщо діти в першому класі читати ще не всі вміють, зображується піктограмою, щоб дитині було зрозуміло, наприклад, що не можна самовільно пересуватися по класній кімнаті під час навчального процесу. Ось ця картка кріпиться на видному місці у класній кімнаті, і тому, коли порушується, всі підтримують це правило, якщо воно всім подобається, і має бути у цьому класі, не завжди може подобатися, але воно має бути. І тому, коли порушується це правило, вчитель може спокійно звернутися до стіни, де написані ці правила, і діти будуть відчувати свою відповідальність за те, що вони створили це правило, то чому ж вони його не виконують? Як ставиться нова школа, наприклад, до оцінки поведінки і журналу порушників? Такої, як оцінки поведінки і журналу порушників, взагалі немає. Тобто такого не передбачено. Звісно, може бути... Не в початковій, не в старшій школі? За старшу школу я поки говорити не можу, тому що у нас ага. ось тільки пілотний проект, і ми говоримо тільки за перший клас. І я можу сказати з приводу цього, що в першому класі, як альтернатива тому, що можуть бути такі діти, яким набридає або хочеться відпочити під час навчання у школі. Якщо є така можливість у класі створити куточок усамітнення, коли дитині під час того, як ось виконували якесь завдання, у неї чи можливо, це може бути для гіперактивних дітей, які зараз багато. Головне, щоб цей куточок частіше всіх не ховався вчитель. Багато вчителів. Так, багато вчителів саме це і говорили, чи не можна зробити куточок усамітнення для вчителя. Але, звісно, це все переводиться у жарт, тому що я думаю, якщо
вчитель буде правильно організовувати навчальну діяльність, йому самому буде цікаво побачити на результати свого труда, коли бачить, що діти справді вміють здобути інформацію, вміють її аналізувати, вміють її потім використати, що особливо, тому що компетентнісний підхід є головним під час впровадження нової української школи. І він буде відчувати полегшення навіть через те, що не потрібно передавати всі знання, які я знаю, так? А я можу давати маленькі кроки, поштовхи, і діти можуть самі знайти, віднайти ці знання і засвоїти їх, тому що запам'ятовується більше не те, що ти почув, а те, що ти зробив, до чого ти сам дійшов. Це буде школа практики, так? Школа практики, так, діяльнісний підхід на уроках обов'язково має бути. І наші діти навчаться, перш за все, будуть знати, що не можна торкатися гарячого. Так, на практиці. На практиці, так. На практиці, так. Тому що, якщо ми скільки разів не говорили дитині, що не можна того, наприклад, торкатися гарячого, так? Але коли ми взяли чашку і вона не гаряча. Підпалили в класі сірник. Ні, ну це вже занадто, а ось чашку з гарячою водою і спробувати, щоб кожен доторкнувся. Звісно, руку не обпече, але кожен зрозуміє, що воно небезпечно. І на практиці зрозуміє, і тому в майбутньому житті буде робити все можливе, аби не нашкодити своєму здоров'ю. Наскільки наші освітяни на сьогодні готові впроваджувати цю нову школу? Перед тим, як було впровадження з цього пілотного проєкту, були проведені тренінги для тренерів і для координатора. З нашої області також два тренера і координатор. Були проведені навчання у місті Ірпені Київської області. Потім вже тренери проводили на місцях у кожній області чотириденні тренінги для вчителів-першокласників, які вже впроваджуються в цьому році. Окрім цього, ще ось у серпні були проведені навчання на базі Новопечерської школи міста Києва, також для вчителів, які впроваджують новий державний стандарт проєкт. Тому ось ці вчителі, які пройшли навчання, звісно, вони, я можу з упевненістю сказати, що вони готові, тому що вони відчули на собі. Робота була організована таким чином, що вони відчули, як правильно організувати навчальну діяльність. Тобто вони також працювали в групах. Вони після того, як вони попрацювали, у них був продукт, який вони представляли. Тобто не всі і вчителі вміють презентувати себе, але після того, як побували на цих тренінгах усіх, то ми можемо бачити навіть по світлинах у Фейсбуці, коли наші вчителі впроваджують нові форми діяльності, і ми дійсно за них горді, що вони таки... У нас дуже багато фахівців-вчителів, які дійсно готові до цього, і вони працюють, і віддаються повністю своїй роботі. Але оця така казкова школа, про яку ви сьогодні розповідали, яку кількість дітей в класі вона передбачає? Державним стандартом концепції нової української школи передбачається, що в класі має бути не більше, ніж 30 учнів. Угу. Тому, звісно, перенаповнення класів є проблемою, я думаю, що це буде питання, це вирішуватися. Так? Тому що більшість класів перевантажені дійсно. І вчителю важко зосередитись так на кожній дитині. Якщо урок зараз в першому класі 35 хвилин, так, 35. А в класі 34-35 чоловік, то навіть середнє арифметичне вивести по хвилині на кожну дитину, то дуже важко і дуже замало. Ну, тут правильно не рахувати, скільки за урок кожній дитині буде часу, а те, що кожна дитина буде працювати, кожна дитина через діяльність буде навчатися. І тому ми можемо з упевненістю сказати, що усі 35 хвилин кожній дитині було представлено. Тобто потрібно організовувати таким чином навчальну діяльність. Звісно, що якщо потрібна якась індивідуальна допомога,
то перед цим вчителю необхідно обдумати весь урок для того, щоб була диференціація, індивідуалізація на навчання, то більшість учнів будуть задіяні ось в усьому навчальному процесі. Навіть не більшість, а всі. А від того, наскільки на кожному етапі уроку, так це також залежить від того, як вчитель передбачить, що будуть діти виконувати. Чи не як сумно, не цікаво буде дитині з семирічки серед шестирічних дітей з такою програмою? Ну, ми йдемо до того, що з 6 років діти йдуть у школу, але якщо так ставилося, то я думаю, ні, тому що дитина ж ця ж не була у школі, вона ж тільки перший раз прийшла, тому однаково буде цікаво і 6-річці, і 7-річці дитині. І з наступного року скільки років наших дітей очікує навчання? 12 років. Отже, діти будуть вже навчатися протягом 12 років. Угу. Будемо сподіватися, що це буде продуктивно, і в майбутньому діти будуть реалізовані як особистості, і тому будуть творити майбутнє нашої країни, про яке ми зараз так говоримо багато. Дякую вам за те, що сьогодні надали нам багато цікавої інформації. Я думаю, що це не остання наша зустріч, тому що вам буде ще час прийти розповісти нам про перші результати тих дітей, які, а ще краще нам їх тут побачити, які вже провчаться в експериментальних класах, так, і показати, що вони навчилися, що вони вміють. Розповіли, чи цікаво їм було в такій новій школі. І побачити навіть тих вчителів, що працюють зараз в експериментальних класах, щоб вони розповіли також з свого боку, що і як до чого було. Але сьогодні ви нас ввели в курс справи, розповіли, як це буде, як вже відбувається. Сподіваюся, що наші глядачі отримали деякі відповіді на питання, які виникали щодо стандартів нової школи. Я нагадую, що з нами сьогодні була Довженко Ольга Сергіївна, методист кафедри теорії і методики дошкільної та початкової освіти. Дякую вам дуже. До побачення нашим глядачам, до нових зустрічей. Успіхів вашим дітям у навчанні.